Ми вирішили ще задіяти і мікрорайони обов'язково. Ну, здебільшого в нас так і було, але тепер просто побільшало заходів. І центр міста, Вічовий майдан. Уже з сьогоднішнього, з цієї неділі, 5 числа, відбувся концерт «Здравствуй, літо». Дитячі музичні школи прозвітувалися, 2, 3 і 1 школа на Майдані, Вічовому Майдані. 19-го розважальна музична програма «Мама, тато, я, щаслива сім'я», Народний дім Княгинин проводить. Тобто кожен заклад культури взяв на себе зобов'язання кожної неділі після концертної програми в парку, щоб не співпадало, проводиться на Вічовому Майдані. Музично-розважальна програма «До Дня молоді, молода Україна», Центральний народний дім. І після цього концерту зразу розважальна програма для дітей. Святковий концерт «До Дня молоді» теж саме будуть проводитися зразу після концертної програми, розважальна програма ігрова. Святковий концерт «До Дня Конституції» 28-го, святковий концерт «Україна, моя муніципальний центр дозвілля», розважальна програма і ігрова програма для дітей. Концерт «Співочі поле» «Стартім», продюсерський центр, бо ми співпрацюємо з цими діточками, які в нас співають і приймають участь в наших концертах. Thank you.